сьогодні всіх вас сюди привело одне чудове почуття – кохання. Love, amore, життя. Як лише люди не називають це почуття, яке об'єднує серця, яке об'єднує країни і інколи навіть об'єднує континенти. Але лише відчувши його серцем, зможеш зрозуміти, що ж воно таке. На 8 березня просто зателефонував у Вайбері, щоб вона нічого не запідозрила, і сказав: «Вийди, будь ласка, на вулицю, там кур'єр на тебе чекає і не може зателефонувати». Вона як ні в чому не бувало, як сиділа вдома, коли холодно, в теплих зимніх фіолетових носочках, в спортивному костюмчику та в білих кросівочках, накинувши на себе теплу курточку. Як Юлічка написала, саме так має виглядати дівчина, якій зараз мають зробити пропозицію руки і серця. Виходить на вулицю, а там її принц. Йоні корова, розкажіть дитині, будь ласочка. Because you know I'm all about that.